Досить нестандартно те, що ми зараз не спостерігаємо фактично ніякої активності кандидатів в плані вуличної агітації. Ми майже не бачимо ніякої зовнішньої агітації, і тільки деколи роздають окремі листівки. Зокрема, сьогодні було зафіксовано роздачу так званої антиагітації, але на ній були зазначені дані, і чітко було встановлено, що це була антиагітація з боку представників партії «Рідне місто». Відповідальний за замовлення Віталій Міхалішин. Ця антиагітація стосувалася саме Олексія Каспрука, його основного конкурента. Але ну, загалом найбільше якраз свою увагу кандидати в другому турі зосередили на медіа-активності. І дуже багато якраз саме виборчої агітації, яка відбувається, вона зосереджена навколо кримінальної справи, яка була відкрита після першого туру виборів. І одна своя сторона, в свою чергу, вони використовують це, щоб показати себе в якості жертв системи, інша сторона, навпаки, в якості осуду того, що їхні конкуренти ведуть нечесну боротьбу.